Курка не птиця, Польща. Не знаю такого. Не держава. Не. Україна. Не за границею. Ну, курка не птиця, Польща. Не курка. Не столиця. Курка не птиця, Польща. Цариця. Польща не. Польща не. За границею. Не за границею. Столиця. Правда. Польща я не знаю. Польща є Польща. Польща є Польща. Не Україна. Не заробітки. Правильно. За курка не птиця, Польща. Казка? Так. Казка. Пташка. Прогулка. Добре. Вечірня. Година. Вечірня що, казка? Казка. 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 Вечірня. Що? Казочка. Казочка. Вечірня. Ну, на добрані діти чи що? Пісня. Вечірня казка. Я не дивлюся дитячі. Вечірня казочка. А ні, то мультфільми. Зараз мультфільми крутять, то по тому каналі, так? Вечірні паляниці. Дитяча програма. Вечірня. Школа. Казочка? Вечірня. А сьогодні ти, цей святковий день. Зберемо гостей. Не сядуть всі. Не знаю, не сідайте. Коротка душа. Цей святковий день за широкий стіл. І далі я не знаю. Садять гостей. Добре. За широкий стіл. А сьогодні сідають гості. А сьогодні ти. Цей святковий день за широкий стіл. Посадимо гостей. О, цей святковий день за широкий стіл. Запроси гостей. О. Запроси гостей. Так. Гості. Широкий стіл. То шансон? За широкий стіл. Як пимені. Чобітки. Пимені. Черевички. Дати мільйон грошей. Пимені. Тарадарадам, там. Черевички. Пусто так. Добре. А якби мені. Було добре. Якби мені, тарадарадам, там. Є пісня така українська народна, якби. Крила орлині. До. Якби мені. Мої молоді літа. Якби мені, тарадарадам. Не, Пісня є така, якби мені, тарадарадам, там пішла б я на музику. Ну, щось там, ноги не. Черевички. На ногах дівчата роблять. Якби мені черевички. О, правильно. Як мені було би добре. Я теж в школі вчили. Якби мені тарадарадам там. Якби мені дівчину. О, дай Боже. Якби мені черевички. Правильно, якби мені черевички.